Третій етап чемпіонату України з мотокросу завершився у Ковлі на Волині. Участь у змаганнях взяли 60 гонщиків з 12 областей. На трасі тривала запекла боротьба, адже на чемпіонат прибули чемпіони світу, Європи, ветерани та аматори. Наймолодшому учаснику ледь виповнилося 7 років, найстаршому – 50. Ревіння мотору та стовпи пилюки. На Волині відбувся чемпіонат України з мотокросу. Понад півсотні учасників з 12 областей змагалися у вправності та випробовували можливості своїх машин. Наймолодший учасник гонок якраз відсвяткував 7-й день народження. Спортсмен скромний, але зі свого мотоцикла витискав по максимуму. Мені ні капельку не страшно. Я їхав і впав, і приїхав третій. Якби не впав, то я б приїхав перший. Запеклі перегони тривали 2 дні. У заїздах третього етапу чемпіонату України взяли участь чемпіони світу та Європи, ветерани та аматори. Траса дуже тяжка, тому що м'який ґрунт дуже швидко вибивається, було багато класів, і вибоїни були такі, що якби потріпало. Треба багато енергії потратив, але результатом задоволений. Дуже тяжка, тому що було багато учасників і вона була розбита. Також учасники були також сильні, майстри спорту і кандидати в майстри спорту. Вдалий старт і чудовий фініш. Все, що треба. Вперше заїзди спортсменів приурочили пам'яті Миколи Климашевського, ковальчанина, який розвивав мотокрос на Волині. Був в Ковелі одним з перших на Волині чемпіонів Радянського Союзу, майстер спорту, і підготував цілу когорту спортсменів. Цей вид спорту досить дорогий, тому змагатися непросто. В урочищі «Люблинець», де влітку проводили чемпіонат Європи, планують створити спеціальний майданчик для навчання мотоспорту і трасу, де за першість боротимуться спортсмени з усієї України та Європи. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.